Народні депутати схвалили всі необхідні для прийняття держбюджету закони, а сам головний кошторис країни на 16-й рік розпочнуть розглядати сьогодні не раніше, як за годину до півночі. Перерву спікер Володимир Гройсман оголосив 6:30. За цей час урядовці мають перерахувати бюджет, враховуючи прийняті зміни до податкового кодексу. Потім документ Кабмін має схвалити і внести до Ради. Потім народні депутати вийдуть на засідання. Чому вирішили схвалювати головний кошторис вночі і які перспективи, пропоную послухати. Для парламенту це принципово, що в ці останні дні ми доопрацювали цей закон, тому що сьогодні ми, дасть Бог, його ухвалимо, потім буде його доопрацювання з урахуванням редакційних правок, які можуть виникнути прямо в залі, потім підписання спікером, потім підписання президентом, на це теж йде день-два. І ось ми вже в 31 грудні. Я сподіваюся, що парламент не проголосує, принаймні, в другому читанні бюджет, і хоча б дасть нам час з першого до другого читання, декілька тижнів, розібратися, внести правки. На жаль, цинічно бреше, коли говорить, що не буде начебто пенсії, заробітних плат, соцвиплат на цей січень, тому що в бюджеті є чітка норма, в бюджетному кодексі, що Україна буде жити за старим бюджетом по 1/12. Тобто те, що було на попередній рік заплановано, по 1/12 на кожен місяць. І це більше грошей по старому бюджету, ніж зараз Арсеній Петрович надає на освіту, на субсидії, на сільське господарство, на регіони, на культуру. Набагато більше грошей.